Всім привіт, друзяки-гарбузяки! Ви на каналі Віталія Дробашевича, тут про зброю та захист. Сьогодні, друзі, у нас друга частина теми про комплект першої необхідності. Перша частина отут за посиланням, якщо ти пропустив, обов'язково подивись. Дякую вам всім за підписки. Нас уже більше 10 тисяч. Підпишись і ти, щоб не пропустити круті україномовні відео. Ну і давайте перейдемо до справ. Аптечний комплект. Тут все дуже індивідуально, у мене отака окрема сумочка з зіпом, бинт, вата, пластир медичний двох видів, презервативи, йод-зеленка, спирт, перекис водню практично постійно в моєму рюкзаку. Окремо хочу відзначити засіб широкого спектру дії Mr. Defender. Нещодавно відкрив його для себе. Дуже прискорює загоєння ран, знімає запалення, набряки. Коротше, незамінний тепер у моїй аптечці препарат. Також у мене тут є антибіотики широкого спектру дії, жаропонижаючі засоби, активоване вугілля та антипроносний засіб, препарати для зняття болю, препарати проти алергії, декілька одноразових шприців можна використовувати як за призначенням, так і для дозування якихось речовин. Раджу також додати турнікет, але їм необхідно вміти користуватись. Ваш комплект може значно відрізнятися, але в мене отакий. Їстівний комплект. Тут все має бути в ідеалі сухим, легким та з тривалим строком зберігання. Підійдуть сублімати готової їжі, сухі фрукти, сухе м'ясо, горіхові набори, жирні консерви. Звісно, снікерси, для мене це One Love. Хтось скаже, що цукор зайвий і приводить організм до стресу, але без них я нікуди не піду. Каву або чай беріть за бажанням. 2 пляшки води, фільтри для води, отакий звичайний фільтр, який можна до чогось приєднати і відфільтрувати воду. І отакий можна просто смоктати із калюжі, але це не точно. Воду, друзі, все ж таки бажано прокип'ятити навіть після фільтрації. Також я маю отакі обеззаражуючі пігулки на всяк випадок. Замість хліба я беру отакі сушки, вони досить довго зберігаються, можна їх розмочити водою і вживати як звичайний хліб. Рекомендую. І так, друзі, переходимо до самого цікавого: комплект для полювання та самозахисту. В отакій коробочці невеличкій я зібрав тут ліска, гачки, гумки, грузики, поплавки. Коротше, в мене все в разнобій, можна вже купити готові отакі набори. Рекомендую взяти з собою декілька додаткових мотка ліски для, наприклад, обмотування периметру вашого нічного розташування, щоб оперативно виявити незваних гостей. Перцовий балончик від собак і не тільки, в мене навіть з ліхтариком. Як власник зброї, я планую взяти із собою рушницю. По-перше, можна буде добути собі їжу, по-друге, забезпечити самозахист від різних мутантів, зомбі. Ну ви розумієте, про що я. Ні. Я маю рушницю 16-го калібру, але перевагу віддам більш універсальному 12-му калібру, до якого простіше дістати набої. У мене отака от помпа Hatsan Escort, про неї я розкажу в окремому відео за посиланням. А якщо ти ще не маєш зброю, раджу отримати посвідчення прямо зараз, поки діє спрощений порядок для отримання дозволу на зброю, та придбати собі базовий варіант якої-небудь рушниці. Як це зробити швидко, є відповідне відео на каналі, обов'язково подивись. До зброї необхідно мати зручний чехол, бажано водостійкий, складний шомпол з насадками для чищення. У мене їх декілька видів, але особливо раджу от таку от з отвором, в який можна запхати, наприклад, металеву губку, яку я також раджу взяти із собою. Як цим користуватись, також буде відео на каналі. Звісно, візьму з собою пару пляшечок масла чистоствол. Для мене це ідеальне універсальне масло, чистить, захищає, що ще потрібно. Також раджу взяти набір для чищення. Тут у мене ватні диски, ганчірка та ватні палички. Маю отакий от зручний патронтаж, можна на пояс, можна якось на себе повісити.
Тут шумові або холості патрони для попередження, гумові травматичної дії, універсальні дробові 5 та 7 номеру і, звісно, картічні та кульові патрони. Коротше, отакий от джентльменський набір. Якщо буде можливість взяти з собою складові для релоудінгу, візьму порох та капсуля. Патрони можна буде споряджати повторно, дріб можна відлити з старого акумулятора. Мобільний комплект для релоудінга, звісно, не завадить. Також хочу роздобути сигнальні патрони, зараз в мене їх, на жаль, немає. Всі ці речі я планую розмістити в кишенях одежі, у такому цивільному рюкзаку і отакій термосумці. Загальна вага без зброярського комплекту приблизно 9 кг. Зі зброярським комплектом 18. Ти скажеш, забагато? Можливо, але якщо ти не один, можна розподілити деякі речі між собою. Також можна переполовинити якісь речі. Можна придбати сумку на колесах, отаку або отаку. Напиши свою думку у коментарях, щоб ти особисто взяв у екстреній ситуації. Став лайк, якщо відео було корисним. А у мене на цьому все. Мира і злагоди твоїй оселі. Пока-пока.